То хливкі, то тверді. То хливкі, то тверді. Хто там? Що сталося? Печкін кинув сирниковий виклик. Ось готую. Секрет гарних сирників у сирі Простоквашино. Ану, перевірю. Лапи, ой, руки геть. У мене кулінарний талант відкрився. Тепер ресторацію відкрию. З Простоквашино сирники вийдуть у всіх. Смачніше, ніж в ресторані. Приймай сирник виклики ти.